Пане Сергію, скажіть мені, будь ласка, про Федорова ми, до речі, поговоримо сьогодні, тим більше, що це дуже цікава історія. Але ви сказали, що відволікають постійну увагу. Це, до речі, правда. І правда те, що новини з фронту взагалі зникли з інформаційного поля. Я подивився мільйонники канали, там є що завгодно, але фронту майже немає. Там є палаючі склади Wildberries, але те, що відбувається під Констахою, немає. Там є те, що Зеленський заявив, або бруд в бік Залужного, але ситуація на Сумщині або на Херсонському напрямку взагалі немає. Там не пишуть про величезну кількість подій, які відбуваються. Про Куп'янськ взагалі забули. У мене відчуття, що просто відбувається перемикання уваги фронту. Лунають лише гучні позитивні реляції. Що відбувається на фронті, чому про нього майже не говорять? Невже дійсно є якісь там передумови для того, що може якось закінчитися активна фаза війни? Тому що на Росії навпаки готуються до посилення мобілізації. При тому в Пензі відпрацювали нашу бусифікацію, ви, мабуть, бачили це дуже успішно, і вони залучають цей досвід. То чому про фронт мовчать? Що на фронті відбувається? І чого чекати найближчим часом? Ну, про фронт мовчать, тому що, аби про фронт говорити, треба мати ресурси, аби забезпечити всі потреби фронту. На даному етапі не завжди ми можемо забезпечити фронт з потрібною кількістю людьми, зброєю, боєприпасами. Про це ми з вами говорили вже сотні разів. На жаль, влада не активізується в цьому полі. І коли в тебе є певні проблеми, то простіше владі безпосередньо про них замовчати, і всі думають, що все добре. Величезна кількість інформаційної такої багнюки, яка заповнює ефіри, якраз і відволікає українське суспільство і питань, чому достатньо серйозно вона ще не, скажімо так, не трагічна, але достатньо серйозно по то самому безпосередньо, по тим самим Сумам, чому абсолютно мовчать про те саме Запоріжжя, і чому величезна кількість інформації, яка є на фронті, абсолютно не доходить до українського суспільства. Бо владі нема про що говорити, владі нема відповідати, чому саме так це створюється. А з урахуванням того, що наразі зараз такі є технічне зависання, називаємо так, де перезавантаження командної ланки Збройних сил, один главком здає посаду іншому, і безпосередньо йде передача справ, і це достатньо такий процес не за один день. Тому якраз про фронт взагалі нічого не говорить, бо хто ж буде відповідати за там певні проблеми чи успіхи на фронті. Поки що це безпосередньо не вирішено. Влада буде говорити будь-про що, будь-в які інформаційні посили будуть закидатися, але точно не про фронт. Бо аби говорити про фронт, то тоді влада мусить визнати, що є певні проблеми, яка влада абсолютно ще поки що досі не вирішила. Ну, а що стосується тих прикладів, що стосуються Росії, Росія зараз, знаєте, є певна інформація, яка часто точно не дає права на висновки, але те, що Росія і активізувалася, що стосується напрямку того ж країн Балтії, також треба віддати належно. Тому замороження конфлікту можливо і буде, а можливо і не буде. Багато факторів, які впливають на прийняття рішень тим самим Путіним, аби він щось прийняв рішення. Ну і також треба зрозуміти, що найголовніше, що нам треба зараз продовжувати, це системні удари по нафтогазопромисловому комплексу Російської імперії. Ну і все ж таки я б переглянув певні питання, що стосуються спроможності ракетних ударів Росії по Україні. Ми можемо достатньо серйозно змінити це на нашу користь. Побачимо, може нове керівництво Збройних сил все ж таки зробить правильні висновки, переорієнтує певні свої підрозділи на ведення розвідки по певним об'єктам. Найбільша одна з проблем, яка зараз існує і яка не вирішена протягом війни, починаючи з 2014 року, у нас є армія, але армія не має окремої своєї розвідної організації. А військова ГУР
це в першу чергу яка організація, яка працює в інтересах президента і Міністерства оборони. А окремого розвідного управління Збройних сил у нас нема окремого. І це проблема, яка абсолютно не вирішиться. Тут, звичайно, йде боротьба за ресурси, і ГУР завжди боровся так, щоб вони були головними, а всі інші працювали під ними. І вони завжди розповідають: ну ми все ж даємо, ми все ж безпосередньо вирішуємо. Але ще раз скажу: ГУР – це для президента, а для армії, на жаль, безпосередньо окремої організації немає. І цю проблему також треба вирішувати. Але хто ж буде вирішувати, бо цими проблемами займається в першу чергу Верховна Рада. А з урахуванням того, що попередній керівник ГУР всю Верховну Раду забезпечив наградними стволами, мабуть, ну я не знаю, практично там 100, монобільшість точно всі практично мають нагородні стволи, не знаю за що, але так от краще дати, і та ще й багато корисним людям давали ці нагородні стволи, і це питання не вирішилося. А ідіотична ситуація, що цікаво, полягає в тому, що у нас право нагороджувати зброю мають будь-хто. У нас служба зовнішньої розвідки, ГУР, Служба безпеки України, Держспецзв'язок, Міністерство внутрішніх справ, Міністерство оборони. Але головнокомандувач Збройних сил не має юридичного права нагороджувати стволами. Давайте тепер подумаємо. Головнокомандувач Збройних сил, який відповідає за ведення війни в цій країні, якого армія більше, ніж 1 мільйон, він ні про що. А ті, хто там мають в своєму підпорядкуванні 3 тисячі, 5, 10, 20, 30, 150 тисяч, 300 тисяч, от вони ці нагородні стволи мають право всім роздавати. То про яку реальність і про яку справедливість можна говорити? Цікаво, дійсно цікаво, про це варто подумати. Але дивіться, у нас дуже цікава ситуація взагалі. Куди не кинь, всюди клин. І отут зараз знову голова МЗС Ірану після розмови з Андрієм Сибігою заявив, що Україна має відшкодувати збитки за затоплене торгове судно в Каспійському морі. Мова про те, що 25 липня Іран звинуватив Україну в атаці на його торгове судно в Каспійському морі. І Тегеран тоді назвав напад на своє судно актом агресії та звинуватив Київ у спробах розширити війну в Україні. Після цього з'явилася інформація, що по Україні можуть використати 3 балістичні ракети. Зараз кажуть, що все домовились, не буде це використано. Але при цьому судно дійсно перевозило військові вантажі. І тоді питання: чому Сибіга промовчав про відшкодування за збитий Боїнг та за шахеди, які використовувала Росія? Як взагалі сталася ця ситуація і які можуть наслідки бути цього конфлікту? Ну, насправді, політично-економічні борги України між Іраном і Україною достатньо цікаві і можуть обговорюватися довгий достатньо час. І ми навіть не піднімали на гора взаємовідносини, що стосуються літакобудування в свій час, де Україна достатньо серйозно вкладалася. Тому хто кому винен і скільки хто мусить заплатити – питання номер 1 – формування претензій Міністерства зовнішніх справ до Ірану. Воно опрацьовано, якась нота протесту подавалась. Чи ми щось отримували на рівні не просто там розмови, а на рівні офіційних документів? Ні. Так само, як в свій час, коли збили український Боїнг, яким чином тоді були взаємовідносини. Тому, що стосується Міністерства зовнішніх справ, на даному етапі, пробачте, це повна імпотенція. І без особистого ручного керівництва з боку президента там нічого не здійснюється. Сказав президент – зробили, не сказав – не зробили. На жаль, так. Професійність там не в фаворі, а з урахуванням подивіться, яка кількість послів у нас ніякого відношення попередні роки свого життя не мали відношення до дипломатичної служби, то взагалі це повна, знаєте, така повне знищення кар'єрного розвитку Міністерства зовнішніх справ. Нам послами працюють будь-хто, тільки не офіційні і непрофесійні дипломати. У нас не так уже багато країн, де реально професійні дипломати, які там починали з 3-го помічника, 1-го заступника і росли в цьому розумінні, розуміючи, як працює ця кухня. Наразі, я думаю, що якщо проаналізувати, то левова частка послів
Ну, це як не стриптизерки, то колишні генпрокурорки, то ще якась там цікава така компанія, яка до питань захисту інтересів України ніколи не мала ніякого відношення. Пане Сергію, а що ви хочете? Що навіть держсекретар Міністерства закордонних справ зараз звинувачений в тому, що він розкрадав допомогу наших партнерів на початку повномасштабного вторгнення. Тоді був міністром пан Дмитро Кулеба, який, до речі, чомусь дивно мовчить з цього приводу. Хоча мені здавалося, що він, як керівник міністерства під цей період, повинен був якось щось прокоментувати. Але взагалі страшна ж ситуація і дискредитуюча не лише країну, а й само міністерство. Бо, як сказала одна людина, навіть там красти можна. Ну, знаєте, дивна ситуація взагалі. Так як крали в свій час у 22-23 роках в тій самій Запорізькій області, то взагалі складно уявити. От тоді крали ешелонами. От можна сказати, крали ешелонами. І де покарані, де притягнуть до відповідальності. Тому чим більше краде людина, тим більше у нього шансів утриматись на плаву. Погоджуюсь на 100%, тому що одна з найголовніших звинувачуваних в розкраданні гуманітарки Злата Некрасова, перша заступниця по гуманітарці якраз голови Запорізької ОВА, сьогодні дуже жорстко покарана. Вона вимушена мандрувати Сейшели, Мальдіви, Таїланд, Дубай. Ну, тобто важко людині. Да, важко. ви думаєте, ви що, реально думаєте, що є легко? А ви попробуйте щодня замість українського борща і сала давитися креветками і омарами. Ну, реально, це дуже складно. Це психологічне і фізично достатньо серйозне навантаження на людину. І я думаю, що всередині своєї душі вона дуже переживає і по ночам просто обливається слізьми, сумуючи за Україну, і по ночах включає пісню «На Україну повернусь».